Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політолог Кирило Молчанов та адвокат Андрій Гожий. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Ніколи знову. Зеленський звернувся до українців. Грузія відкликала посла з України. Причина – нова посада Саакашвілі. Обережно. COVID-19. Мер Нетішина доручив опублікувати адреси заражених у місті. Президент Володимир Зеленський відвідав україно-російський кордон. Селище Мілове в День пам'яті та примирення, який відзначають сьогодні, вибрано не випадково. Там знаходиться меморіальний комплекс «Україна-визволителям». Неподалік – селище Півнівка. Саме воно було першим населеним пунктом, де в грудні 1942 року почалося вигнання нацистських окупантів з української землі. Зеленський вшанував пам'ять загиблих в Другій світовій війні. Мільйони скалічених доль. Мільйони шрамів на землі у вигляді могил. Мільйони дітей, які більше не почують батьківську казку перед сном. Мільйони матерів, що більше не обіймуть своїх синів. Мільйони осель, у які ніхто не повернеться. Мільйони листів, що лишились без відповіді. Мільйони ненаписаних книжок, віршів та пісень. Мільйони несказаних «Я тебе кохаю». І все це разом мільярди причин для людства не допустити подібного ніколи знову. Наші дідусі та бабусі із кожного куточка країни боролися з нацизмом, захищали рідну землю, гинули за батьківщину та перемогли заради нас з вами, щоб наступні покоління українців могли вільно жити на своїй землі, у своїй державі, в мирі та злагоді. В Україні День пам'яті та примирення запровадили лише у 2015 році. Сьогодні більше третини українців вважають, що слід відзначати і День пам'яті 8 травня, і День перемоги 9 травня. Такі результати загальнонаціонального дослідження, проведеного Фондом демократичної ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. При цьому для майже половини опитаних українців 9 травня – передусім День перемоги радянського народу. У Великій Вітчизняній війні третина ж респондентів відзначає у цей день перемогу антигітлерської коаліції у Другій світовій війні. Останні роки ставлення українців до Дня Великої Перемоги намагалися змінити, були ініціативи навіть відмінити вихідний у цей день. Але щороку українців, які вшановують героїв та ветеранів війни, збираються сім'ями за святковим столом, разом дивляться воєнні фільми та співають фронтові пісні. Їх не менше. Сьогодні ми хочемо запитати у наших глядачів. Чи свято для вас День перемоги? Телефони для голосування ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. І я нагадую, ви також можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки теж безкоштовні. Отож, починаємо обговорення. Пане Кириле, на вашу думку, якщо б вам задали це питання, чи День перемоги, чи День примирення, чи разом? Ну, відзначати. Ну, давайте тогда вернемся к истокам, что День примирения придумали в странах, которые как раз войну проиграли. Во Франции называется День Победы. Просто он 8 числа, потому что это было там... Все ну, пане Кирилл, ну там же часовый пояс да, инакший был. Да, все эту историю знают. 8 и 9 число трошки инакше. А как бы, знаете, так, попытаться одной, извиняюсь, попы и 8 и на 9 сесть, это как-то вообще, мне кажется, для власти политически некорректно, да, то есть и с умным мы хотим быть, и с красивыми одновременно, да. То есть тут надо просто вообще какую-то занять позицию. Вот что лично меня удивляет, что президент Зеленский так за год и не сформировал свою политическую позицию касательно ряда вот таких основополагающих дат для украинского народа. Є приказка така: ласкаве телятко двох мам се. Да, возможно, он и действует по этому принципу, и нашим, и вашим. Но нас же, по большому счету, если там в прошлом году Зеленский еще там цветы ложил да, на могилу, то в этом году пока что мы этого не видим. Более того, я вам скажу, что, например, Киевсвет вообще в этом году собирался отпраздновать ряд для них праздничных дат, там, дней рождения для людей, которые людей в Бабьем Яру да, уничтожали, ряд коллаборантов, то есть хотели тут проводить в Киеве мероприятия. И только административным судом там это пока приостановили по иску
Андрея Портнова. Так что реально я не вижу изменений за последних 5 лет со смены президента в плане вот гуманитарного курса, исторического курса и курса на сшивание национального единства. Пане Андрій, а ви як ставитесь до того, щоб одночасно відзначати і день примирення, і день 9 травня, день перемоги? Ну, у меня на этот вопрос есть контрвопрос. Давайте примиримся с Усамом Бен Ладеном, давайте с ИГИЛом примиримся, с Анаприенко, с Мэнсоном примиримся, с Брейбиком давайте примиримся. Какое примирение? Мы победили в кровавой, в самой страшной войне за всю историю человечества. Мы победили. Мы создали военный трибунал, который осудил действия немецко-фашистских нацистов, осудил Токийский трибунал осудил японских милитаристов как преступление против человечества. И вы хотите с этим примириться? Какое было примирение? Была победа. Не сказал Гитлер, когда напал на нас, когда устраивал Бабий Яр, когда устраивал Освенцим, он не протянул руку, сказал, ой, ребята, знаете что, мы, наверное, слишком далеко зашли, и пока этих жертв, ну, много, но не колоссальное, давайте остановимся. Нет. Он готовился, уже у Гитлера была готова почти-почти ядерные технологии. И если бы мы опоздали, многие обвиняют нашу победоносную Красную Армию, что мы гнали-гнали людей на убой. Так извините, если бы мы не разгромили Гитлера уже на Нюрнбергском трибунале, дали показания военщина немецкая, что вот-вот у нас уже были ФАУ готовы, ракеты, они уже пробные стрельбы по Британии провели, еще бы чуть-чуть бы, и мы получили бы не Хиросиму Нагасаки, а в пепел бы превратили Киев, Москву, Донецк, Львов и всю нашу страну. Дякую, у нас есть два телефонных дзвоночки. Доброго вечера, вы в прямом эфире. Добрый вечер, это Константин Киев. Я очень доволен, что у вас есть сторонники в студии. Андрюша, я очень доволен, что ты разделяешь мое мнение. Значит, никаких с коллаборантами быть союзов не может быть. Потому что на самом деле, что произошло с Бабьим Яром сейчас? Вы посмотрите, значит, к этому Бабьему Яру идет улица Степана Бандеры. Те люди, которые расстреливали в Бабьем Яру, им дается почесть. И дальше кругом памятники, кругом факельное шествие. С идеологией нацизма нужно заканчивать. Почему-то есть закон о декоммунизации. Та идеология, которая победила в этой войне, та идеология, благодаря которой мы живем, сейчас находится в опале. Это срам и позор нашей украинской, как говорится. Дякуємо, пане Константине, дякуємо. Але мушу вам сказати, що при нагоді, будь ласка, почитайте, хто така була Олена Теліга, почитайте, як взаємно знищували бандерівці, це має на увазі ОУН революційна мельниківців, де була теж Олена Теліга, і підрахуйте, власне, ситуацію з Бабиним Яром під тим кутом, що там теж розстріляли і всю верхівку тодішнього Організації українських націоналістів. Саме там, в Бабиному Ярі, є ще, крім семисвічника єврейського, є ще також і хрест, власне, який присвячений тим розстріляним націоналістам. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваші запитання. Віктор, Дніпро. Я хотів би сказати, Руслан, да нехай хоч кулемети ставлять, все одно підемо завтра і дві гвоздички положимо. У мене дядя погиб аж під Лінградом. Є там німецький п'ятачок, де полягло 700 тисяч. І його фамілія там вбита теж. Ну, далеко їхати, і поїзда не ходять. Тому сходимо сюди, ходили би постійно. І 4 роки назад атовці перегородили пам'ятник слави, проход ветеранам, і що було з ними, де їх чуть Дніпро не згорнули, хай навіть не питаються це робити, тому що безполезно. Всіх ветеранів праздничком наступаючим, цей день, я за себе кажу, не признаю, всю життя мене дід вчив, і за ручку він мене, Руслан, водив не 8, а 9 травня, понімаєте? 9 я знаю травня, а не 8, за ручку внука дід водив до пам'ятника слави 9 числа, кожен рік. В Америці, ви знаєте, погибло 3 тисячі, у нас 27 мільйонів. І ніякий карантин, це перевірка на вшивость. Нас не останови. Ми все одно підемо. Дякую. Дякую. Я нагадую, триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, ідемо далі.
Грузія відкликає з України посла через призначення Михайла Саакашвілі на посаду голови виконавчого комітету реформ при президенті України. Поки що для консультацій. Очільник грузинського закордонного відомства Давид Залкаліані заявив, що призначення людини, засудженої та розшукуваної судовою системою Грузії, викликає питання. Розрив дипломатичних відносин з Україною не розглядають. Президент Володимир Зеленський назвав цей крок з боку Грузії помилкою і нагадав, що Саакашвілі – громадянин України. Відтак це питання внутрішньої української кадрової політики. Нагадаю, грузинського паспорту Саакашвілі позбавили ще у 2015 році. Тоді ж він отримав українське громадянство від Петра Порошенка. А у липні 2017 року п'ятий президент позбавив Михаїла Ніколозовича громадянства. Згодом апатрид Саакашвілі проривав державний кордон України, а рік тому президент Зеленський повернув йому громадянство, теж громадянство України. Грузія неодноразово вимагала екстрадиції Саакашвілі. На батьківщині він заочно засуджений до 3 років ув'язнення за звинуваченням у зловживанні службовими повноваженнями. І при тому всьому ми знаємо, що політична сила Саакашвілі, ну, вона там очолювана теж дружиною Саакашвілі, має зараз рейтинг 2,5 рази перевищений від вищий за партію влади грузинську. І з іншого боку, власне, пане Кирило, поясніть глядачам нашим, яким чином, коли українська влада теж залежна, ну, скажімо так, від заокеанського куратора, так само, як і грузинська влада, кажуть так, яким чином вони не можуть узгодити свої дії з куратором? Ну, знаете, дело в том, что на самом деле, это же инициатива Зеленского изначально была, а его там вице-премьером сделать по реформам. А да? Же он действительно не имеет грузинского паспорта? Паспорта он не имеет, но это имеет далеко идущие дипломатические скандалы. И то, что его понизили сейчас, да, я думаю, это все-таки заслуга Шмигаля, что он объяснил Зеленскому, что там не нужны такие вице-премьеры, потому что они, толку от них будет мало. На международном треке они мало что усилят, потому что с МВФ идет переговор официальный министр финансов, глава Нацбанка. И никакие вице-премьеры без полномочий не могут там, никаких программах договариваться. Поэтому то, что его понизили, я думаю, это в принципе для с точки зрения государственности, это хорошо. Но по большому счету его можно было бы вообще просто сделать каким-то советником, если он уж так нужен сильно Зеленскому, вот, как президенту. А так я лично не рассчитываю ни о каких, не верю, точнее, ни в какие достижения Саакашвили. Я видел его работу на должности главы Одесской обладминистрации, он там ничем не отличился. Я видел его работу в Грузии. Я сам там проехал почти всю страну. И там он тоже, мягко говоря, не сильно доволен. Поэтому, честно говоря, пора переходить к политике национального суверенитета, а не постоянно опираться на каких-то заезжих гастролеров. Дякую, пан Андрій. Власне, вас як юриста хочу запитатися, які можуть бути юридичні наслідки цього, що посла відкликали для консультації? Як юрист, я зараз вам все розкажу. Немножко треба послухати. Смотрите, Руслан, перша позиція, поскольку Саакашвілі після того, як він поработав в агітаційній масовці у Порошенка і за це побув губернатором Одеської області, він как бы вже не жил за счет украинских налогоплательщиков. Мы ему зарплату не платили. Вот он, видно, долго побыл на содержании у своих западных партнеров. А поскольку он любит очень шикарную жизнь, как мы видели, какие счета в ресторанах и прочее, западные партнеры сказали, что, слушай, Миша, давай-ка мы тебя опять повесим на шею украинскому лахтарату. Он и так кормит всяких Коболевов, всяких Згуладзе и прочих проходимцев. Он кормил и тебя прокормит. Мы, говорит, позвоним нашему этому зеленому голобородьке, он тебя быстро куда-то без образ просим, пане Андрію. Да, я не ображаю. Не, ну, знаете, я говорю об образе киношном, он мне может не нравиться. Далее. Что такое отзыв посла для консультации? Это первый шаг дипломатической войны в международном публичном праве. С отзывов послов началось у нас противостояние с Российской Федерацией. Это очень серьезный сигнал. И ради этого ничем не проявившегося проходимца наразиться на дипломатическую борьбу с Грузией, это очень глупо. И далее, это, конечно, да, он может быть сейчас не гражданином Грузии, но подожди, если ты совершил преступление на территории какой-либо страны, ты несешь ответственность по законам этой страны. Если ты осужден судом Грузии, а мы признаем решение грузинских судов, приговоров, согласно нашего с Грузией еще отдельного договора, то есть мы сейчас опять ставим под удар свое международное реноме. И последнее. Слушай, если ты провел очень хорошие реформы, так едь в свой суд реформированный и доказывай, покажи, как ты реформировал, добейся правды. Тут два варианта.
варианты. Либо ты ни черта не отреформировал, а просто сказки рассказывал и боишься ехать в свой суд. Либо, если ты добился честных судов, значит, он тебя посудил по-честному. Дякую, у нас есть два телефонные дзвоночки. Доброго вечера, в прямом эфире. Алло. Слухаем вас. Кто вы, звідки ваше запитання? Добрый день, Кривой Рог. Я з Кривого Рога. Будь ласка, так. Во-первых, с Днем Победы вас всех. Дякую, дякую. Спасибо, спасибо. К вам звонят люди, которые постарше и все такое. Будем говорить, День Победы надо праздновать. Мне один отец сказал, да Сережа, нафиг нам эти ваши Афганистаны, Чернобыли были, главное то. Дураков было, будут и есть. А все-таки День Победы есть День Победы. Каждого. И второе. Ребята, ну что вы за Саакашвили сейчас рассказываете и все такое? Он же был на Западе, как Порошенко. Ну почему Запад его в Грузию не отправил? Ну поставили слово, что у нас нету своих людей. Да поставьте меня, реформы будут любые. Поставьте вас, дайте. Дякую, дякую. Будь ласка, ваше резюме направляйте тоді на адресу Офісу Президента. Наступний телефонний дзвіночок. Система ліфт. Будь ласка, доброго вечора. Немає злетів дзвіночок. Отож, починаємо обговорення. Ще маю на увазі стосовно міжнародного аспекту. Чим пан юрист сказав про можливі проблеми з судом, але при тому всьому я от задавав вам питання, зараз його ще повторю. А якщо, скажімо, один той самий куратор, і у світлі того, що зв'язків, тісних зв'язків Саакашвілі з демократами, які зараз теж планують під приводом цієї всієї коронавірусної депресії, після коронавірусної депресії, таки перемогти на... Ну, вы знаете, у нас было предыдущее правительство практически полностью из соросят. Там Гончарук на самокате, Милованов, да, Маркарова, и они просто довели экономику до ручки. То есть провалили полностью промышленное производство, да, провалили выполнение бюджета по таможенным налоговым наполнениям в январе-феврале. Поэтому, скажем так, это было бы шило на мыло, если бы Саакашвили сейчас оказался в правительстве, и еще бы после, скажем так, этого назначения надо было бы расхлебывать, что с ним вообще там делать. Поэтому то, что я думаю, все-таки его не назначили, это, возможно, хоть какой-то голос разума был у нашего руководства. А касательно, кстати, документов, там в чем вся загвоздка. Как ему вернули гражданство, да? То есть ему Порошенко лишал гражданства чем? Отменой указа, потому что мы не знаем, там не было подписи на этой бликовой карте, когда он заполнял заявление. Зеленский просто взял, отменил указ Порошенко об отмене. То есть опять непонятно, он как говорится, юридически чист, да, по гражданству, или опять, может быть, потом, если он не оправдает доверие партии, опять отменные указы лишить гражданства. То есть там такие какие-то фортели интересные, что, мне кажется, тут в любой момент его еще можно будет отправить в Грузию. Я не говорю там стосовно відношення до соросят, але ми, вищих політтехнологів, прекрасно розумієте, що тарани теж можна використати. І є історичні проміжки, коли таран, він виконує позитивну роль. Навіть якщо б навіть він своїм тим темпераментом, харизмою, бо тому що йому байдуже яка посада, він на кожній посаді буде перший, буде самий видний. Я вам коротко отвечу. Є версія, що Саакашвілі – це таран буде проти місцевих властей, проти мерів крупних городов. Ми бачимо, що центральна власть і по рейтингам, і по довір'ю проігрує мерам крупних городов, муніципальним політичним силам і елітам. Да? І якраз Зеленському потрібен якийсь Саакашвілі, щоб топити рейтинг там, Кірнеса, Філатова, Труханова, да? Тобто сильних лідерів на місцях, які точно у которых точно зеленая человек, как это говорится, ну, зеленая команда с неизвестными кандидатами никогда в жизни не выиграет. Поэтому, чтобы сбить местные элиты, изводятся не только уголовные дела, как по Черкасам, да, мы видели, как по Одессе. Сегодня общики в Харкове были. Да, да, да. А еще вот будет такой публичный таран, который будет, наверное, рассказывать, что они там все барыги, что они там не выполняют курсовые реформы и так далее. Поэтому я думаю, что вполне вероятно натравить перед выборами осенью на мэров городов-миллионников Саакашвили, это есть хитрый план Зеленского. Дякую, на свете телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я б хотіла сказати репліку. Будь ласка. Поводу 8 та 9 травня. Я вважаю, що треба змішувати День пам'яті і День перемоги. День примирення і пам'яті – це одне, а День перемоги – це святе.
Дякую, зрозуміла ваша репліка. Ну, пан Андрій, от, власне, ми в тій дискусії, ну так, щоб були всі точки зору, ми ж прекрасно розуміємо, що різниця 8 і 9 – це різниця в часовому поясі, яка потім згодом політизувалася, в зв'язку з тим, що виникло, так би мовити, вісь окремо, Європа була розділена між Радянським Союзом і, скажімо так, згідно плану Маршала, це якби європейськими країнами, так, які зараз трансформувалися в Євросоюз, то подібне. І на вашу думку, чому не можна, наприклад, День пам'яті теж з сумом і з тим, щоб робити якісь такі певні висновки, роздуми, які би не дозволили оце людиновбивство? Адже ми ж знаємо, що війна – це ж від диявола. Це означає, що політики не спрацювали як політики, а як політикани, коли використали людей для своїх інтересів. Ну, потому что нельзя навязывать лживые предпосылки к праздникам. Если вы хотите День памяти, давайте этот день будем праздновать в день Мюнхенского сговора. Ні, ну вся ж Європа святкує 8-го, тому що, більше того, я сьогодні навіть скачав собі з телеграму виступ Левітана, і Левітан вітав всіх з Днем Перемоги 8 травня. Ну, а потім згодом почали відділяти 9. І взагалі, ви знаєте, що 67-го року тільки почали святкувати. Да, дійсно, почали праздновать 67-го року, но ми повинні говорити о посилі, який несе праздник, тому що праздник або пам'ятна дата повинна пробудити в нас якісь розмишлення. І коли нам ми могли праздновать і 8-го числа День Победы, да, и могли 9-го праздновать День Победы. Однако нам навязывают День Примирения. И говорят, что, ребята, так вы виноваты в равной степени с Гитлером. То есть вы равны гитлеровцам. Вот что нам пытаются навязать. Забывая про свои концентрационные лагеря, забывая про расчленение Чехословакии, про Австрию, про Ефіопію, забуває, про Китай, який був... Ну, пане Андрій, ну ви ж юрист, ну ви ж розумієте, що Червона армія, вона не була суб'єктом. Їй сказали, йдемо в Польщу. Сказали потім, давайте робити разом з гітлерівцями парад в Бресті. Вони робили. Сказали потім, йде на Фінляндію. І на лінії Маннергейма 270 тисяч положили українців, до речі, переважно житомирського цього, житомирського того дистрикту, так? Вони робили. Потім сказали, що німці нам вороги. І все. Але ж, ви розумієте, це ж геополітика, це ж там про людей не йдеться. А я ще раз повторюю, війна – це ж від диявола. Ну, кожен мужчина був тоді обязан захищати. Ви, якщо ви спрашуєте, за чи проти я війни, звісно, я проти війни. Но... Я запитався, да. Чи можна в день перемоги, власне, теж згадати тих, які ще реально ще лишилися живі, без політизації. І, власне, згадати з таким кутом, щоб більше війни не повторилися. Адже ми з німцями примирилися, а між собою, з українцями, зараз йде війна. Вот-вот. Абсурд. І Зеленському проще розказати о примиренні событиях 75-ї годовщини. Причому в Міловому. Це да, село, де да. Кордон проходить посеред вулиці між Україною і Росією. Я там був там у селі. Знаєте, коли нам ще будуть примиряти людей, які пострадали в событиях 14-го року, на Майдані, в Домі профсоюзу в Одесі, на Донбасі. От коли у нас почнеться національний діалог і зшивання і примиряння в цьому аспекті? Власне, як батько нації, як гетьман, мав би це робити. Подождите, Руслан, запретили красне знамя, георгиевскую ленточку, избивали ветеранов, жарили на вечном огне яичницу, заливали. Вот после этого всего издевательства, когда все запретили, говорит, а теперь давайте примиримся. Если ты красное знамя победы возьмешь, тебе тюрьма, и давайте примиряться. Давайте мы оденем нацистскую форму, которую надевают. Вы знаете, что нацистскую форму так само зараз, вона теж поза законом. Серьезно? Да, и при этом... Не, ну закон называется про заборону, про декоммунизацию и денацификацию. Не, ну мы же все прекрасно знаємо, як цей закон приміняється. Я розумію, що при минулій владі це взагалі мало не в розряд державної ідеології було. Тому давайте відмінимо ось цю єресь, яку ви приміняли, і будемо примірятися. Ну, як я можу примірятися з нацистами? Дякую, у нас є ще два телефонні дзвінки, і потім згодом ваш візові. Будь ласка, доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ваше запитання? Трошки далі від телевізора, будь ласка, від телевізора. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Я дзвоню вам з Вінницької області, з Меренка. Мій батько інвалід второї... Алло? Злетів. Будь ласка, зараз, секундочку. В нас є наступний телефонний дзвіночок, будь ласка. Хто ви, звідки ви? Ваше запитання. Алло. Так, слухаємо вас. Алло. Алло. Так, слухаємо вас, будь ласка. Здравствуйте. Так.
Ваше запитання? Здравствуйте, это Запорожье. Так, слухаем, Запорожье. Я хочу поздравить вас всех с праздником Победы. Дякуємо вас теж. Пожелаю всего самого наилучшего, потому что наши деды, прадеды сделали нам, подарили такое счастье жить и радоваться жизни. Дякуємо. И только один праздник должен быть у нас. Это День Победы. Не с кем нам примиряться. Не с кем надо примиряться с теми бандитами, которые памятники оскверняют, которые нарушают покой и мир в стране за мир, за День Победы, за 9 мая. Дякую. Ну, пане Кирило, до вам так само продублюється саме запитання, щоб от коли третина українців все ж таки хотіли би об'єднати ці свята, і мається на увазі, щоб був і День примирення, і День пам'яті. От ви зачепили дуже цікаво продовжити думку стосовно того, що президент мав би примиряти. Від нього мав би бути цей посил, а він чомусь підозріло мовчав, навіть, як в прикладі ви зачепили Одесу. Адже Одеська область і місто Одеса дали найвищий відсоток по Україні за команду ЗЕ і за нього особисто. І він навіть тоді, в той рік, минулого року, навіть не обмовився. Да, ми бачимо, що за год президент Зеленський так і не сформував ні політичний стиль. А може, це просто його служби, піар-служби? Ну, ви знаєте, вони якраз хорошо працюють, коли їм треба. Там новогоднє обращення записати, доволі таке радісне, оптимістичне. Так що я би тут якраз говорив, що це ціленаправлена політика, продление той гуманитарной линии, которую ему досталось наследство Петра Алексеевича Порошенко. То есть он либо свое предложить не может, а критиковать то, что ему досталось, не хочет. Вот ситуация такая. Естественно, что это отразится и на падениях рейтинга Зеленского, да, и на его команде, и вообще, скажем, в этом плане он так превращается сразу в человека, который хочет быть и с умными, и с красивыми, и одновременно нравится и нашим, и вашим. Да? То есть, ну, как, по большому счету, так начинал Виктор Андреевич Ющенко. Да? Такой был очень добрый, жизнерадостный. Не, а с другого боку, если есть ментальные відмінності, Украина велика, країна одна з найбільших європейських країн, і вона була, грубо кажучи, під двома різними імперіями, під російською і під австро-угорською, які сформували різницю ментально, то чому би, наприклад, не скористатися можливістю, як гетьману, так, як батькові нації, об'єднати якраз. І не чіпати те, що роз'єднує, а чіпати те, що об'єднує. Бажання жити в мирі, бажання жити в достатку, в демократії. Так це все дуже класно, тільки це все розходиться з ділами. Да, тобто можна заявляти скільки угодно о том, що ми хочемо і міра, і фінансового благополуччя, а де-факто у нас поки що є тільки одні слова, одні заявлення, їх дійсні. І скоро буде перша годовщина його президентства, і реально дуже мало, що можна, як говориться, намазати на хліб за год проделаної роботи, хоча б по основним направленням. Да? По направленню Донбасу, по направленню боротьби з корупцією, там, і про улучшение благосостояния граждан. Так что я думаю, что как раз Зеленский мог бы каким-то как раз перебить вот эти вот негативы своими объединительными, примирительными хотя бы заявлениями, но он и этого почему-то не делает, пытаясь все равно вот продолжать глобально гнуть линию Петра Алексеевича Порошенко. Дякую. На свой телефонный звоночек. Доброго вечера в прямом эфире. Добрый вечер. Так, слухаем вас. Харьков. Я по поводу примирения, вот мое мнение. Значит, сейчас мы с Германией более такие спокойные отношения. Почему? Потому что Германия признала свою ошибку, она покаялась перед миром, и поэтому произошло примирение. Вот когда наши граждане, которые сейчас наследуют фашистов, когда они покаются в том, что совершили, вот тогда будет примирение. Это мое мнение. Зрозуміло. Дякую. Тут дуже важливо, краще примирення невозможно без наказання ліс, які несли преступлення проти чоловічності. Тому якраз тоді хоча б було рішення Нюрнберзького трибуналу, а ми не бачимо по резонансним ділам ніяких приговорів. Ні по розстрілу на Майдані, ні по Одесі, ні по многим другим преступленням. А знаєте, я вчора спілкувався з своїм хорошим приятелем, він депутат Бундестагу від Ділінки, Хунко. Андрій Хунко, він, до речі, єдиний депутат, який не соромиться свого українського походження, завжди завжди наполягає на тому, що він, його родичі приїхали з України. І от, власне, Андрій Хунко записав відео, я його розмістив в себе, правда, на каналі, але я от думаю, дуже показове відео, бо тому що він просто йшов і показує, як в місті Ахен, до речі, де мені мали вручати Ахенську премію миру,
як був лауреатом, номінантом. Так от, у місті Ахені вони відновили активісти, пацифісти, які проти військового вирішення економічних проблем, а кожна війна, як ми розуміємо, має економічне підґрунтя. Так от, вони прибрали всі могили, там, здається, 133 чи 135 могил, прибрали і сказали, оце приклад того, що, власне, треба пам'ятати. І знову ми повертаємося таки до цієї теми, пане Андрію, чому президент України продовжує оцю таку, скажімо так, провокативну політику Порошенка? Ну, репліка номер один. Хочу согласитися с моим визави, что Германия не признала ошибки. Германию заставили их признать. И до сих пор Германия является страной оккупированной, поскольку там находятся американские войска, ну или натовские. А Советский Союз или Российская Федерация... Так они НАТО, Немеччина. Ну вот они такие, знаете... Они члены НАТО 46-го года. Да, да, они их вчленили в НАТО, и насколько они самостоятельные. Ну ладно, мы о другом говорим. По политике... Послушайте, Голобородько, он ведет себя, как, знаете, такая вот мартышка на космической станции. Жмет все кнопки подряд, а вось что-нибудь случится. Он не является политической фигурой. На самом деле власть принадлежит финансовому олигархату. А милитаризм, то есть с военными заказами, с серой зоной, с дырами в границе, с возможностью использовать колоссальные деньги и списывать несчастье народу на войну, это очень большой коммерческий интерес. А Голобородько всю жизнь играл корпоративы. Сейчас он просто такой высокооплачиваемый актер, который играет под дудку этого олигархата. Плюс, как мы видим, он крайне запуганный силовиками. Я не знаю, чем его там испугали, может, этими показательными боями аваковских гоминидов в камуфляже этих активистов, да, обезьяноподобных, с аваковскими же полицаями. Гоминид – это очень это неругательное слово. Я знаю, что такое гоминид, так что... Але я до чого веду сьогодні, наприклад, от мені особисто. Я сьогодні вперше почув оце звернення президента саме тут в ефірі. До того, я просто давав сьогодні одному телеканалу в 2 годині скайп-включення, свій коментар. І потім сказали, вибачайте, мусимо перервати, бо є звернення президента. Я його не чув. І якщо чесно, мені воно сподобалося. Адже він дійсно закликав до примирення. Послушайте, Игорь, я бы сказал, что дуже переконливо. Нехай навіть, если артистично, то это же все политики артисты. Его речи можно не слушать, я вам могу наперед рассказать, и мой коллега-политолог тоже вам расскажет примерно, что он будет говорить. Мы возьмем взять его... За все хорошее против всего плохого. Да, он будет за все хорошее, он не будет сосать двух маток. Он попытается сидеть одной голобородькой на двух стульях, а заканчивается это всегда падением на твердый и холодный пол до 8%. Ви гляді, як Віктор Андрійович, до статистичної... Ну, наразі зараз 33. До 33 за неповний год – це колосальна потеря. Ви політехнолог согласні? Вам підтвердить, це єдиний випадок, коли рейтинг майже не понизився. Так, да, з 73%, правильно? Ви розумієте, що це був рейтинг не Зеленського, це був рейтинг, антирейтинг, який Порошенка, а зараз гарантовано за нього. Я беру просто избирательную программу, если ты мужчина, человек, слово, и сравниваю с твоими действиями. Открываю первую страницу, вами подаренной мне избирательную... Да, попользоваться. Там написано, первым моим законопроектом будет закон о народной власти. Где? Где закон? Ты соврал? Все. Для меня больше ты перестаешь быть как честным политиком. Все. Это конец. Ну, политики ж брешуть перед выбором. Вы же дорослый человек. Ну, что, не знаете, что найбільше брешуть после полювання, после войны и перед выборами? Я тут взрослый, поэтому говорю, что его речи можете не слушать. Это бесполезно. Дякую. У нас есть телефонный дзвоночек. Доброго вечера. Вы в прямом эфире. Добрый вечер. Слухаем вас. Звідки ви ж? Я з Дніпропетровщини, ми з села. Я вас вітаю з Днем Перемоги. Дякую вас теж. Дуже велике свято. Щастя вам, здоров'я, удачі. О, і всім нам, таким як ми, при радянці, при СССР ми жили. Як це було? Ми всі пили з одного стакана, пам'ятаєте, як? Очередь. Таким чином стимулювали імунітет собі, дійсно, було так. Колективний. По копійці, по 3 копійки, весь СССР пив з одного стакану, і такого не було, як зараз. Дзвоне мені онук з Дніпропетровська, каже, бабушка, а в якій ти школі училась?
Кажу, онучок, я училася в українській школі, а почему він у п'ятий клас ходить? Бабушка, а почему? Мені говорять, що із 60 по 80 год не було українських школ. Не кажу, онучок, я училася в українській школі. Все в нас було українське. У нас тільки була російська мова, російська література. Оце було. І все було хорошо. Дякую. Чи маєте ви запитання? Крім привітання, дякую за питання. Чи запитання є до гостей? Я вас вітаю святом. Я вас підтримую. Я ж кажу, всі ми, і моя рідня, всі, ми, і дідусі наші, і даже папа мій був і в Германії, і все. Так що я вітаю, я цей праздник, все життя своє буду вже, я ж кажу, 40 років поробила на Україну. І нас кинули пенсіонерів, як самі схотіли. Всі оцього. До побачення. Що? Дякую вам. Ну, ще, напевно, бачите, це людей, ця тема сьогодні найбільше хвилює, тому поки не переходимо до наступних тем, але поговоримо, ну, от, на вашу думку, це ж не прогноз, а як би ви зробили в цій ситуації, коли треба примирити народ, який має певні ментальні відмінності? Пане Кириле. Ну, я ж починав з цього. Треба покарати винних, так, по конкретних випадках, котрі розколюють українське суспільство. Це перше. А по-друге, треба, можливо, давайте таким чином. В Ірландії був акт національного єднання підписаний. Давайте тако. Там Євромайдан чи там Антимайдан, то все. Ви проти того, щоб, скажімо, як дали амністію одній стороні, так само, щоб дали другій стороні амністію? Либо ж наказання одної і второї стороні, согласно. Або так, або так. Але маю на увазі, щоб двостороння амністія була. Звісно, тому що у нас так вийшло в 2014 році, що власти діяли по принципу Франка, да, победителі не судять, да, з своїм все, а ворогам закон. Але та сама іспанська модель запропонувала, коли навіть примирили в одній могилі всіх, і франкістів, і республіканців. Да, ну це тому, що там лівий прийшли к власті. Ні, ну тоді Франко був донедавна. Є маса моделей, вже в Ірландії було, після тих, у них там теж була подобна ситуація, да, противостояння, ну і на релігіозній почті, там був взагалі акт національного об'єднання, тобто є різні моделі. Вот. Дело в тому, що просто це невигідно політичному руководству України, вони хочуть далі розкалювати общество, по принципу «разделяй власть». То есть намного проще отвлекать от каких-то насущных проблем, да, почему у нас плохо там с экономикой, почему плохо с зарплатами, с высокие тарифы, там, коррупция. Можно все, как при предыдущем президенте, списывать на войну. Вот во всем виновата война. Самое главное, что это, до сих пор, к сожалению, во многом работает и сейчас. И мне кажется, не знаю, как лично Зеленский, но вот его окружение явно этого конька собирается седлать дальше и с него не слазит. На жаль, политикам вдається оцей принцип «разделяй и володарюй». В нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, ви в ефірі? Доброго вечора. Так, хто ви, звідки ви? Я хотів би сказати, от коли прийшла Турчинова-Порошенковська влада, прийшла вона благодаря Майдану, значить, у одного ветерана років 5 назад я спитав, кажу, ну і як ви от, нав'язують нам день примирення 8 травня, що ви це? Він мені просто сказав, Руслан, от почуйте, що він сказав мені. Він мені сказав, вони зі мною разом Київ не освобождали, наоборот, вредили і спину нам стріляли. Дякую. Дякую. Ідемо далі. Опублікувати адреси хворих на COVID-19 доручив мер міста Нетішин, що на Хмельниччині. Дані виконавчого комітету міськради Олександр Супрунюк розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. Прізвища і квартир там, щоправда, не вказано. Мер зазначив, що на сьогодні у місті 37 підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Усі пацієнти контактні із зараженими раніше. Тому, вирішив Супрунюк, сусіди мають бути обережними, а працівники ЖЕКу чи ОСББ повинні всіх оповістити. При цьому мер попросив нетішинців реагувати адекватно. Нетішинський міський голова Олександр Супрунюк зараз з нами на зв'язку телефоном. Доброго вечора, Олександре Олексійовичу. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, з якої причини ви вирішили оприлюднити адреси хворих на коронавірус у Нетішині? Ну, у нас компактне місто і практично будь-яка подія, яка відбувається, моментально стає відомою всім. Тому, скажімо, що не було ніяких кривотолків і ніяких, скажімо, зловживань в цьому плані, бо є і фейкові новини, і все інше.
Люди звертаються постійно до мене особисто, до заступників, до інших працівників, уточняючи, в них є чи немає хтось там хворих. От людина, наприклад, зараз сьогодні виписується з пологового будинку, народила дитину, боїться повертатися, бо біля неї знаходиться ціла сім'я, яка є інфікована. Зрозуміло. Тому ми вирішили, да, таким чином, щоб люди, ну, скажімо, вже зараз ажіотаж трошки пройшов, люди більш-менш адекватно реагують, тому ми почали вивішувати таку інформацію, щоб люди, скажімо, орієнтувалися. Чи вважаєте ви, що це допоможе запобігти поширенню коронавірусу серед місцевого населення? Сподіваюся, що так. І яка реакція нетішинців? Яка реакція нетішинців на такі повідомлення? Ну, в цілому нормальна. Зрозуміло, що є різні люди. Комусь це подобається, комусь ні, але більшість підтримує таку ініціативу і адекватно реагують. Чи не передбачили ви момент, коли люди будуть за так званим новосанжарським синдромом там комусь хату палити або там змушувати самоізолюватися? Ну, це, скажімо, цей момент уже пройшов такого істерії, скажімо, і панікерства. Зараз більш-менш адекватно реагують, розуміють, що більшість тих, хто зараз хворіє, вони стали жертвами, а не є ініціаторами. Тому, скажімо, більш-менш адекватно це йде реакція. Є проблема в тому, що деякі люди, які повинні бути на самоізоляції, є інфікованими. От сьогодні було виявлено два факти. Люди самі фотографують, викладають, що просто навіть без маски, без нічого, ігноруючи все, ходять. Зараз поліція цим займається. Дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був мер Нетішина Олександр Супрунюк. А пане Андрію, до вас питання такого юридичного характеру. Чи правомірно поступає мер Нетішина? По большому счету, да, поскольку, как закон говорит, если нельзя идентифицировать каждое конкретное лицо, то есть тогда персональные данные не считаются разглашенными и, соответственно, не является разглашенной информацией медицинского характера. Кроме того, у нас есть законодательство об эпидемиологической безопасности, которое прямо говорит, что данные об каких-либо инфекциях, вспышках не могут засекречиваться и должны доноситься до всеобщего знания. Дякую. И мы можем пригадать еще одного исторического персонажа, который, скажем, відмічав людей, які чимось відрізнялись там за вірою, чи з національністю, чи за своїми поглядами, на якими нашивками, там шестикутною зіркою і тому подібне. З ким ми приміримося? Пане Кириле, ваша думка стосовно дій мера Супрунюка? Я сьогодні говорю проти, тому що це попахивает, во-первых, нарушенням персональних даних, а во-вторых, я не уверен, що им сможет государство гарантировать безопасность, что действительно какие-то неадекватные соседи или активисты, значит, все активисты, да, к ним придут и будут потом погромы устраивать. Или будет, как в Ивано-Франковске, мэр города, говорить, сейчас мы пришлем машину и ходу там вывезем всех за город. Дякуємо. Йдемо далі. Кілька жителів столиці сьогодні готували Алею Слави до Дня Перемоги. Кияни напередодні свята мили пам'ятник і наводили лад біля вічного вогню. Прийшли на прибирання з власної ініціативи. Я нагадую, триває наше опитування, проміжні результати ви бачите на екрані. Долучайся до голосування за кілька хвилин у наступній частині програми Prime Analytica. Зараз є буквально в нас можливість по 30 секунд відрефлексувати стосовно того, що ви вже бачите на екрані. Ну, вы знаете, я не знаю, как бы будет ли завтра официальные лица, там, президент возлагать цветы, или они специально карантин до 11-го продлили, чтобы ушмыгнуть от этих всех мероприятий, потому что они, по всей видимости, идеологически чужды, но даже, знаю, фракция Бойко будет ложить цветы, я думаю, другие политические силы придут. То есть люди, которые чтят память наших ветеранов, наших дедов и прадедов, они обязательно придут и к парку славы и организуют, там, я знаю, будет акция «Бессмертный пол» 12 часов, там, и «Музыка победы» и так далее. То есть все будет в онлайне. Дякую. Ваши 30 секунд, того, чи очікуєте ви завтра протистояння? Давайте я свої 30 секунд поздравлю, потрачу на то, щоб поздравити Україну і наших братів із сусідніх стран з побідою єдиного совєтського народу в Великій Отечественній війні. З праздником!
Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Кирило Молчанов та адвокат Андрій Гожий. Дякуємо їм за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте!